Вітаю! В ефірі «Книга скарг» і нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити проблемі розташування сміттєвих баків у Хмельницькому. Контейнери для сміття. Розташування по-хмельницьке. Сміттєві баки на узбіччі головних автошляхів міста, перед вікнами та у дворах житлових будинків – такі реалії хмельницького сьогодення. Люди скаржаться, що контейнери для сміття в обласному центрі встановлені хаотично, у більшості випадків із порушенням чинних норм та правил. Мешканці будинку на вулиці Ранковій 5 у Хмельницькому вже багато років живуть у сусідстві зі сміттєвим майданчиком та стихійним смітником, які постійно підживлюють господаря з прилеглого приватного сектору. Навесні комунальники нарешті почули скарги людей і заасфальтували місце під новий майданчик для контейнерів, подалі від вікон мешканців п'ятиповерхівки. Однак до кінця вересня так і не змогли ані закінчити його облаштування, ані перетягти сміттєві баки на нове місце. Ми зверталися неодноразово в ЖЕК, в спецкомунтранс. Навіть в цьому році я зверталася до обласного депутата Брухнової Лілі Степанівни і з приводу цього контейнерів, які дуже близько знаходяться до жилого будинку. По санітарних нормах воно не повинно бути так. Якщо прочитати там статті, воно має бути на відстані мінімум 20 метрів від будинку. Пообіцяли перенести в оцей от майданчик на відстань, яка відповідає санітарним нормам. Уже заасфальтували вони місце під контейнера, яке от трошечки далі знаходиться, ближче до проїжджої частини, щоб віднести їх від житлового будинку. І на тому все скінчилося. То було ще в березні місяці, а зараз уже кінець вересня, півроку прийшло, ну, відповіли, що на протязі поточного року, тому що немає коштів. Там майданчик заасфальтований, тобто контейнера можна відсунути ближче до дороги. Як мені пояснили, повинно бути якась конструкція по типу, я там знаю, паркана, щоб відгородити контейнери від людського оку. Я живу здесь с момента сдачи этого дома, и ситуация, в принципе, с тех пор вот такая ужасная, по-другому не скажешь. Мы живем просто на свалке, к сожалению, по-другому это не назовешь. И беда действительно в частном секторе, который это все приносит. Вот. И если уже появилась площадка, которую заасфальтировали, площадка, которая планируется под вывоз вот этого мусора, то почему же до сих пор ничего не сделано? В управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради роз'яснили, що за облаштування майданчика для контейнерів зі сміттям та перенесення баків відповідає спецкомунтранс. Ми до них звернулися з зобов'язанням, щоб вони встановили огорожу і сміттєві баки. Так, що тобто без огорожі не можна було їх туди перенести? От хотіла уточнити це питання. Можливо було. Це от була чия компетенція? Управління ЖКХ чи спецкомунтрансу? Він виконує роботи по обслуговуванню сміттєвих майданчиків і по вивозу сміття. Це його парафія. Дійсно, ми збирались поставити туди січату огорожу, переставити в неї контейнера. Але на підприємстві немає автомобілів, які можуть перевозити ці січаті огорожі. Точніше, вони є, але вони задіяні на інші роботи. Може, на слідуючому тижні буде більше часу, і ми постараємось туди поставити цю січату огорожу, і після цього поставити контейнера. Так ми планували зробити з самого початку. Але воно не все так складається. В нас на підприємстві автомобілі, які вивозять негабаритні відходи, вони працюють практично без вихідних із самим великим навантаженням. Спецкомунтрансівці також відповідають і за вивіз негабаритного сміття. Контейнерні баки пристосовані для вивезення побутових відходів. Оцей негабарит, будівельне сміття і оці гілки, зараз опале листя буде в достатній кількості, оці відходи, наші меблі старі, інше негабарит, він складується на сміттєвому майданчику, от як ви кажете, стихійно, він складується і раз на тиждень він вивозиться знову підборочною машиною спецкомунтранса. Ми хочемо в місцях от створення таких стихійних сміттєзвалищ, ну, спочатку на приватному секторі, бо це більш таке болюче питання, ми хочемо ввести відеонагляд, тому що, знаєте, оце от гори сміття, це не одна людина нанесла. Це приїжджають. Це реально, той відеонагляд?
Ну, скажімо так, на даний час ми вже хочемо, скажімо так, ввести десь порядка 6 відеокамер. Коли ми знімали смітник біля Ранкової 5, під'їхали спецкомунтранцівці і перетягли контейнери на новий асфальтований майданчик. Але до ліквідації покладів стихійного смітника у комунальників досі таки не дійшли руки. Мешканцям будинків на вулиці Кам'янецькій 82 та 84, а також прилеглого приватного сектора, вже майже півроку не дає спокою перенесення сміттєвого майданчика з дороги до їхнього двору. Цей смітник просто ужас. Поставили рядом біля будинка, ні з ким не согласовували. 5 квітня привезли, поставили під навіс. Я якраз вдома була. Виходжу, кажу, що це таке? Це временно, робимо дорогу, а потім поставимо на місце. Я кажу, то стояло на дорозі. Ця мусорка, це просто жах. Коли вітер, це все, сміття по всьому, по всіх дворах і в хаті. Тут дитяча площадка, дитячий садочок, діти кожен раз йдуть в садик. Криси ганяють. Це щось страшне. Оце жара була, це криси просто, ну я не знаю, ми вже їй кидали отруту і все. Ну тут травляться собаки і коти. Ну і вже не знаємо, що звертати. А бомжі, то вже сили нема. Отако кожен вилазить, вибирає, і потім знову розкидають і хліб, і голубів давлять, машина їде. Ну просто, і просимо, люди просили вже. І підписалися всі, і дитячий садочок, і завідуюча, і діти. І тут люди, ті, хто близько до мусорки, живуть, всі підписалися. Ми написали заяву на Сімчишина, пішли зареєстрували. Потім на Новачок, теж він по благоустройству міста, теж зареєстрували. І вони кажуть, ну що, у вас тут все нормально, все чисто. Ми вже раз витаскали ті мусорки аж туди до крамниці. Потім взяли, вернули вони назад. Ми вже просимо, що якщо ви не заберете ці мусорки, ми виставимо на Кам'янецький, перекриємо дорогу, щоб ви знайшли місце. Управлінці житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради у тому, що майданчик зі сміттєвими баками розташований у дворі двох будинків на Кам'янецькій, порушень не вбачають. Ми просто дивилися дійсно відстань до цих качелій, а не відстань від цього заборчика, яким обмежена ця доріжка. Якщо доріжка, то 5 метрів, якщо до гойдалок, то 15-20 метрів є. Це вже дозволяє розташування майданчика. Якщо ми перенесемо це, наприклад, там через дорогу біля приватного сектору, там у нас розташовані контейнери. Я вам так скажу, що інші 50% мешканців, які не здали підписи, а це люди похилого віку, ті, що проживають в цих будинках, вони стануть знову писати з тим, щоб їм поставили біля їхніх будинків, бо їм нема в змозі ходити так далеко. І знову скажемо так, це основне питання. Люди молодші, вони згодні носити сміття на більш дальшій відстані. Люди похилого віку, вони хочуть, щоб це все було під будинками. Ми з цим стикаємося майже щодня. Книга скарг вирішила поцікавитись краян, як, на їхню думку, повинні розміщуватись контейнери для сміття у Хмельницькому. Краще в такому місці, де було б зручно людям і щоб не було запаху. Далі, щоб в стороні стояли, і треба огорода, щоб була, і прохід, щоб був туди, щоб чистенько було, а то понакидають кругом і сміття повно. В дворах це, звісно, ненормально. По-перше, це запах, а по-друге, це діти там грають, і не всім це подобається. Я думаю, що це мають бути спеціально облаштовані місця. Можливо, їх треба робити якби більш естетично, ніж можливо, як в Німеччині, в Польщі, там вони так більш такі гарні встановлюються. Потрібно десь їх сховати з тротуарів, хоча б за будинком десь. Трошки неестетично, коли вітер розкидає сміття, воно летить на тротуар, люди ходять, діти ходять. На вулиці негарно. Я думаю, що в світі вже придумали, як це робити правильно. При облаштуванні майданчиків для контейнерів зі сміттям комунальники повинні керуватись нормами та правилами санітарних вимог. Вони передбачають встановлення сміттєвих баків на відстані не менше 20 метрів від житлових будинків, від дитячих майданчиків, від закладів, від громадських закладів. І не менше 5 метрів від будівель приватної забудови. Але так вже склалося, і це в багатьох
дах нашої України, що щільність забудови не дозволяє на даний час витримувати оці всі відстані. Тому цими ж правилами дозволяється за участю спеціальної комісії проводити обстеження території, де планується встановлення майданчика, і визначати оптимальне його розташування, про що складається відповідний акт. Він підписується і управлінням ЖКГ, і санстанцією, і балансоутримувачем даної території. Якими ж, згідно правил, мають бути майданчики для контейнерів зі сміттям? Облаштування сміттєвого майданчика. Воно має бути твердим, водонепроникним. Згідно правил, воно має бути огороджено смугою зелених насаджень, не менше 1.5 метри, що в нас теж з нашими особливостями містобудування не витримується така вимога. Сміттєві майданчики не мають бути розташовані вздовж магістральних вулиць і головних артерій міста, автомобільних артерій. Ось, ви бачите, що на даний час у нас ця вимога не витримується, особливо по головних вулицях. Скільки ж нині у Хмельницькому офіційних майданчиків для контейнерів зі сміттям? В місті є 228 майданчиків, які, будемо казати, обслуговує спецкомунтранс. Порядка 45 штук обслуговує, прибирають ЖЕКи, але розраховується з ними спецкомунтранс. Що стосується майданчиків по місту? Да, дійсно, у нас місто трохи специфічне, немає в нас таких, будемо казати, дворів, де можна було б зручно розташувати контейнерні майданчики. Тому, як ви бачите, навіть є такі от дуже великі незручності, коли по вулиці Грушевського, по вулиці Соборній євроконтейнера по Кам'янецькій стоять практично на дорозі. Ну, це вимушений крок, тому що більше їх розмістити ніде неможливо. Це навіть незважаючи на те, що в нас збираються ці контейнера євроавтомобілем, і євроавтомобіль має середні розміри. Великих автомобілів ми практично не використовуємо. Побутові відходи мешканців приватних будинків, а це 11 тисяч абонентів, забирається автомобілем під сміттєвозом, який працює як підборочний автомобіль. Ми пропонували і планували в цьому році закупити на кожного абонента, який проживає в приватному секторі, контейнера об'ємом 260 літрів, для того, щоб мешканці могли користуватися, виставляти їх певний час в зручному місці для підборки, і автомобіль їх забирав. Ми навіть придбали автомобіль для роботи з цими контейнерами, але бюджету міста не вистачило для того, щоб можна було закупити ці контейнера. Бо ціна питання там досить велика, це приблизно 7 мільйонів для того, щоб всіх забезпечити цими контейнерами. Таких коштів міська влада вільних не знайшла. Але це питання відкрите, і ми плануємо, може воно зрушиться на слідуючий рік. Сподіваюсь, що комунальники дослухаються до думки хмельничан і наведуть лад із сміттєвими майданчиками у місті. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!